Семеро дітей-сиріт із села Зелена, сім'я Яремчуків, 19 грудня урочисто отримали договір купівлі-продажу і витяги з реєстрації на право власності житлового будинку, який придбаний у селі Красна Надвірнянського району неподалік від міста Надвірної за кошти обласного і районного бюджету. До будинку додаються господарські споруди і велика земельна ділянка. На Святого Миколая житло освячене, ключі вручені, кожна дитина тепер господар. Нові співвласники задоволені. Моє враження те, що в мене є хата і мені буде куди піти після навчання, після того всього. І у мене такі враження, що я не можу словами передати. Дуже такі емоції зашкалюють. На Святого Миколая справді творяться дива. Для дітей-сиріт вдалося придбати не просто будинок. Це маленький маєток із солідною земельною ділянкою у центрі села Красна. До цього часу ми фактично купляли квартири в місті Надвірне. Це вперше, де ми змогли досить непогано, на мою думку, купити хату, яка є добротна, дерев'яна, прекрасні стіни, прекрасна підлога, є господарські споруди, тобто є досить велика ділянка земельної частини. Крім того, село є одне, скажімо, з найкращих сіл нашого району. І тому я думаю, що діти будуть в цьому будинку, в цьому селі інтегруватися в життя громади, будуть щасливими. Все буде добре. Надіємося, що так само надалі будемо мати підтримку як з держави, так само з обласного бюджету. І враховуючи можливості районного, зможемо придбавати житло для дітей такої категорії. Родина Яремчуків тепер під опікою церкви і Краснянського сільського голови. Я думаю, що я як сільський голова візьму це під контроль цих дітей, і вони будуть під моєю опікою. І я думаю, що ми їх в обіду не дамо, будуть вони проживати в прекрасному селі. Святитель Миколай як нам казав робити? Робить права рука, нехай ліва не знає. Тому сьогодні Божа благодать нехай зійде на вас. Дякую вам за те, що в такий скрутний час, коли найгірше що втрачається любов, втрачається увага одне до одного, людини до людини. І направду, як говорив кілька днів тому блаженніший Святослав, що війна закінчиться тоді, коли ми перестанемо жити так, якби її не було. Кожен з нас має бути небайдужий до долі одне одного. Це був найбільший поклик святителя Миколая. Правило віри і образ злагідності. Творити добро, хоча це так тяжко в сучасному світі. Не переставаємо робити добро. Тому дякую всім тим, хто прислужилися. Дякую вам, діти дорогі. Пам'ятайте, і хочу звернутися до вас, пам'ятайте, що ви потрібні. Ви потрібні не тільки одне одному. Ви потрібні Богові. Ви потрібні, бо кожен з нас то є образ і особа і подоба Божа. І Бог любить кожного з нас. Можливо, так на цій землі є. Комусь Бог дає надмір, і хтось не розуміє. Комусь Бог дає, можливо, якісь хрести, випробування. Нерівні ми є всі на цьому світі, але перед Богом ми всі рівні. І найважливіше, можливо, навіть і не маючи нічого, треба завжди пам'ятати, що ми улюблені сини і дочки Божі. Тому старайтеся в своєму житті пам'ятати ту любов Божу до вас. Старайтеся то цінити. Старайтеся бути гідними людьми і достойними. І справді відчувати, що Бог і люди вас не залишили. Держава для дітей-сиріт придбала будинок у добрих господарів. Зараз все тут готове для життя. Житло було оцінено в 552 832 гривні, тобто 540 тисяч з обласного бюджету використані і частково 15 832 гривні використано з районного бюджету. Родина Яремчуків – це Назар, Дмитро, Роман, Оля, Іванна, Юрчик і Марічка, семеро діток, які сьогодні, ви бачили, присутні, їм це в житло вручено, оформили договір купівлі-продажу. Кожна з дітей має рівно по 1/7 частки, кожна з дітей має. І дітям сьогодні вручили витяг з реєстрації про те, що вони є власники, співвласники даного житла.